Російська влада вважає, що наступ Збройних сил України у Курській області триватиме щонайменше кілька місяців і готує росіян до нової нормальності. Йдеться про контроль російської території українськими військовослужбовцями. Про це пише російське опозиційне видання «Медуза». Джерела видання стверджують, що російські еліти спочатку були шоковані, але потім звикли. За даними соціологічного опитування, яке було проведене на замовлення адміністрації диктатора Володимира Путіна, через наступ ЗСУ на Курщині тривожні настрої росіян зросли на 6% і досягли 45%. У Кремлі отримані результати визнали досить високими. Кремль за допомогою пропаганди робить спроби підготувати росіян до життя в умовах нової реальності і нової нормальності. Тобто, як вважають ЗМІ, у Кремлі намагаються переконати росіян, що повернення територій займе час. Потрібно почекати. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, я вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Слава Україні, друзі. Героям слава. Пане Валерію, ось «Медуза» так, посилаючись на якусь інформацію, яку вона має, так оцінює затягнуту, якусь рихлу, таку розмиту реакцію Кремля, тому що вона дійсно не була дуже чіткою, швидкою, явною, вивіреною, вибудованою на те, що відбувається на Курщині. Нова нормальність, як її Росія прийме, що це для самої ситуації означатиме, яка перспектива, як вам бачиться? Зараз Путін намагається, правильніше, мабуть, говорити путінський режим, бо є ті, хто його обслуговує однозначно, і це і багато росіян. Намагається все-таки створити, як ви кажете, нормальність того, що це та священна війна, отечественна, на якій наполягав Кирієнко ще в 22-му році, яка ведеться Росією проти всього західного світу, і те, що там якось трішки зайшли Збройні Сили України, використовуючи натівську зброю на території Росії, це треба розцінювати як ексцес, але не як катастрофа. І до певної міри зараз пропагандистам Кремля це вдається робити. Врахуйте вчорашній візит Путіна до Беслану, він був не випадковим. На зворотньому шляху з Азербайджану, де доволі успішно прийшли перемовини з Алієвим, підписані контракти з Окаро з Газпромом, стабілізація економічної ситуації і так далі. Тобто я розцінюю зараз, що списувати взагалі з рахунків поки що путінський режим можна, але не поспішаючи. Тобто треба розуміти, що вони будуть учиняти якісь дії, ухвалювати рішення на стабілізацію ситуації. Схожа історія із 22-м роком, коли вони втікали з правобережжя Херсонщини, Харківщини, тоді що відбулося? Часткова мобілізація. Чи вдасться зараз Путін на це і його режим? Питання залишається поки що відкритим, хоча дискусія така там йде. Тобто зараз намагаються переконати росіян. Перше, нічого катастрофічного не сталося. Зверніть увагу, так вони говорять, пропагандисти, своєму населенню, бо з народом там реальна проблема, що територія Росії дуже велика, а там ЗСУ контролюють якийсь невеликий шматок Курської області. Це не катастрофа, це все може бути, але зверніть увагу, вони ж знову кажуть, скільки ми там відвоювали української території, захопили, приєднали до Росії, освобождаємо русський народ. Тобто цей наратив працює. І Кремль буде продовжувати цю таку лінію гнути і далі, і вона працюватиме однозначно до того часу, допоки у суспільстві серед населення російського не почне превалювати думка про те, що путінський режим можна змінити, і є для цього необхідні механізми, способи і методи. Тому що я, коли дивлюся там, звісно, це не репрезентативність, спілкування наших військових із місцевими мешканцями Курщини, в мене нема такого відчуття, що вони дуже-дуже чи обурені, чи з радістю зустрічають ЗСУ, їм за великим рахунком байдуже. Оце ця байдужість до того, що відбувається довкола, що є цар, який це все вирішить, вона і є такою, як на мене, загальну характеристику загалом стану справ на Росії. Але є і проактивна частина, яка прихована, яка мовчить, латентна, яка б хотіла змін. Звісно, вони бачать свої зміни по-різному, точніше, по-своєму, по-російськи. Мені подобається фраза, що російський лібералізм закінчується на українському питанні. І для того, щоб активізувати ось цей пласт, який зараз латентний, це складна робота, це непроста.
Але може це статися. На Росії це розуміють. Не випадково посилювали ще у минулому році Росгвардію після походу Пригожина. Є загрози режиму. Вони за цим слідкують. Вони будуть ухвалювати рішення і формування, навіть повернення, точніше, до угрупувань Курськ, Брянськ, Білгород військових, то це не випадковість, це якраз те, з чим Росія буде працювати найближчі тижні, місяці. Але дійсно вони зараз в такий спосіб просто намагаються в суспільстві стабілізувати цю ситуацію. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, от для нас... Що корисніше, гостра реакція, ну от якийсь розвиток її, чи ось таке, ну не знаю, болотяне, от якась затягування в болото цієї ситуації? Росія, в принципі, може собі дозволити. Я не знаю, от мені важко зрозуміти, чи точніше важко сприйняти, що так вдалося уже сильно переконати російській пропаганді. Виходить, що захоплені українські території і от шматки Курщини для них одне й те, що їхня конституційна територія, що не їхня територія. Але тут додалося, тут прибралося, і вони не хвилюються. Мовляв, ну і нічого, ну мінус 1200 кілометрів, і не страшно. Але виходить, вони можуть жити у такому режимі. І суспільство, і влада можуть собі це дозволити. Нам це нормально, якщо вони переведуть ситуацію в такий болотний стан? Ну, справа в тому, що я б зараз би спробував відмежувати все-таки нас і їх. Тому що ми не вони, ми намагаємося формувати в них іншу реальність, але, ще раз наголошу, не варто недооцінювати саме тих дій, які вчиняє путінський режим. Угу. Там є броунівський рух, однозначно, певне протистояння поміркованіших і радикальніших росіян, які готові воювати з Україною в різних режимах. Я якраз на цьому наголошую, і одні, і інші готові воювати. Але одні готові заморожувати, а інші готові йти далі до краю. До якого краю, ну, незрозуміло, тому що будуть народжувати, будуть вбивати і так далі. Для прихильників путінського режиму радикального крила війна є спосіб існування. Вони дійшли до тієї верхньої межі тоталітарного режиму, коли їм треба всіх незгідних вбивати, саджати до в'язниць чи відправляти на війну. От вони зараз в цьому стані живуть. Єдине питання, наскільки довго вони утримаються, зможуть утриматися. Вони чудово розуміють ці ризики, але вони разом із тим, ще раз наголошую, будуть чиняти дії і переводити цю ситуацію, як ви кажете, дуже влучно в болотяний стан. Тобто такий тягучий, нормальний, ось так може бути, так можна жити і так далі. Зверніть увагу, що і ми також зараз знаходимося відносно в такому стані, коли ми вже сприймаємо війну як частину нашого життя, як реальність, але яка сформована не нами. Вона сформована так дійсно в результаті війни Росії проти нас. Ми ж намагаємося переформувати їхню свідомість, але це непросто. І Курська операція – це якраз намагання це зробити. Вона показує свої результати позитивні. Але не варто будувати завищених очікувань. От я на чому, власне, не полягаю. Тому що Курська операція, як ми бачимо, і, в принципі, ймовірно, так зараз роблю припущення, не була покликана, аби там спровокувати громадянську війну на Росії. Mm-hmm. Запустити певні процеси швидше на Заході, показати, що Захід може по-іншому, перше, формувати ту ж саму руську опозицію, бо, ну, таким доволі цікавим було повідомлення про зустріч Джозефа Байдена з Карамурзою і його сім'єю, враховуючи, яку позицію Карамурза займає по відношенню до війни Росії проти України і так далі. Друге, Захід перебудовується в частині сприйняття того, що Росія може бути у невизначеності. Ну, принаймні, хоча б такі перші якісь натяки на це є, тому що про невизначеність на Росії говорити, ще раз кажу, доволі зарано. І третє, Захід все-таки бачить, що червону лінію російську можна посунути. Uh-huh. Бо, ну, складно переконати їх було до того, що це яскравий приклад Олаф Шольц, друзі. Враховуючи те, що там зараз в коаліції відбуваються певні скандали стосовно допомоги Україні, все ж таки він залишається непохитним в частині збереження Україні допомоги і в ніякому разі не ставить під сумнів свою позицію щодо продовження такої допомоги. Тобто Німеччина дуже показова в цьому плані. Нагадую, що вони саме дуже не хотіли нам давати допомогу. Тому це є оце зараз завдання. А болотяність, ну, це очікувано. В принципі, очікуваний результат того, що могло статися на Росії після початку військової операції в Курську.
Пане Валерію, події, які всередині України відбуваються, рішення, які ухвалюються, серйозні, я так розумію. Хотілося б отримати ваш коментар. Парламент підтримав ратифікацію Римського статуту за 281 голос. Ярослав Желізняк пише, народним депутатам перед голосуванням передали листи підтримки від Генштабу та Буданова. Дуже важка дискусія під час розгляду, багато виступів і за, і проти. Ось такі оцінки були. Скажіть, будь ласка, що змінює для нас ось ця історія, Римський статут, якщо тепер він уже ратифікований Верховною Радою, він в повному обсязі так працюватиме і для України? Ви знаєте, питання якось дивно, що в українському суспільстві таке було дискусійним, бо для мене воно було очевидне. Ми часто рівнялися на Сполучені Штати Америки, які долучалися до нього, потім виходили і так далі. Це було ще початок 2000-х років. І, мовляв, дивіться, вони живуть за іншими правилами. Але просто нагадую, Джозеф Байден буквально нещодавно оголосив про необхідність реформування судової системи у США. Чому? Тому що там також є ризики спекуляції з своїми посадами суддів. На тлі особливо розгляду справ, що стосується 45-го президента Дональда Трампа. Значить, це означає, що і судова система у Сполучених Штатах Америки, вона не є досконалою. І, звісно, нам треба на щось орієнтуватися. Враховуючи те, що понад 100 країн долучилися до Римського статуту, це нормальна собі компанія, вибачте, так скажу, союз країн, неформальний, до якого ми повинні прагнути. Хоча, знову ж таки, противага США. А дивіться у США. Я думаю, що рано чи пізно Сполучені Штати Америки також повернуться, наголошую, повернуться до питання долучення до Римського статуту, тому що все-таки юрисдикція Міжнародного кримінального суду, який, власне, покликаний забезпечувати верховенство міжнародного права в частині існування держав, покарання за злочини і таке інше, ну, без ратифікації Римського статуту, ну, в принципі, це, знаєте, історія, ну, не про те. Бо коли кажуть, ми не можемо визнавати, бо потім проти нас будуть порушувати якісь справи в Міжнародному кримінальному суді, ну, окей, а тоді таке зустрічне запитання. А як ми будемо звертатися до Міжнародного кримінального суду з питаннями, наприклад, притягнення до відповідальності військових злочинців із Російської Федерації? Ми особисто як будемо ініціювати ці процеси? Тому що, ну, світ такий доволі суперечливий в останні кілька десятків років після Другої світової війни, коли сказав, ви знаєте, ми будемо воювати за правилами. Тобто не сказав, що ми не будемо воювати, ми будемо воювати за правилами. На жаль, є така гірка констатація цього факту, тому ці правила і права свої скажімо, ну, вибачайте, ну, я погано сприймаю цю взагалі дефініцію, цивілізоване ведення війни. Ну, от як? Я буду тебе цивілізовано вбивати. Але реальність така. Ми повинні з нею рахуватися, тому що ми отримали напад із Росії, і треба розуміти, що ми відповідним чином маємо відповідати. Сьогоднішні дії Збройних сил України на території Курської області якраз демонструють те, що ми дотримуємося правил ведення війни і не порушуємо їх. Це найголовніше. На відміну від Росії. І це є одним з інструментів серйозного тиску на Росію в питанні дискусії з нашими західними партнерами, про що ми щойно з вами згадували. Бо вони мають бути більш рішучими, ще перше, по-перше, питання. Конфіскації заморожених активів для компенсації збитків, які надає Росія проти нас, тому що вони не ведуть війну цивілізаційним способом. Ще раз перепрошую за цю дурнувате словосполучення, але воно таке є. Друге. Ми можемо таким чином ініціювати більш жорстко питання створення трибуналу для військових злочинців. І так далі. Тут низку можна собі шукати переваг для того, щоб використовувати Міжнародний кримінальний суд для тиску на Захід, щоб вони допомагали більше нам і стримували російську агресію. Це очевидно. Але, ну, в парламенті і загалом у владі протягом багатьох років була низка тих, хто сказали, ні, ми це не можемо робити, лобісти завжди залишаються. І часто використовували дійсно спекулятивний момент Сполучені Штати Америки. Тому я, ну, відношусь абсолютно нормально до цього рішення. Просто, знаєте, як от із російською церквою, хоча до того закону там є багато. А давайте запитань. От одразу до російської церкви, пане Валерію, тому що це теж добре. Така думка, в принципі, зрозуміла. Так. Та, це теж важливе якраз велике рішення. Довго дискутували про це у Верховній Раді, поза нею. Ми не були свідками всіх дискусій під скляним куполом або в кулуарах, як це було в попередні роки. Але Верховна Рада дійсно після півтора року дискусій, суперечок, ухвалила закон, який прямо забороняє діяльність російської
Єдиної православної церкви в Україні та відкриває шлях до такого ж рішення щодо Української православної церкви. За проголосували 265 депутатів. У межах компромісу між усіма фракціями Ради питання у другому читанні не обговорювали і схвалили одразу після відкриття засідання. Показово, що проти голосували переважна більшість присутніх нардепів від забороненої партії ОПЗЖ, яка тепер має назву «Платформа за життя та мир та відновлення України», а також четверо нардепів від «Слуги народу» – Євген Брагар, Артем Культенко, Сергій Литвиненко, Павло Халімон та позафракційна Вікторія Гриб. Водночас єдиним нардепом від групи ПЗЖ, що голосувало за, виявився Юрій Загородній. Лише четверо нардепів утрималися під час голосування. Це слуги Георгій Мазураш, Роман Каптєлов та Степан Чернявський, а також колишній слуга, мажоритарник з Кіровоградщини Олег Воронько, який нині входить до групи «Відновлення України». В ексклюзивному коментарі для «Апостроф ТВ» заступниця голови фракції Євгенія Кравчук визнала, деякі нардепи виймали картки, аби уникнути голосування. Це показове голосування, але це голосування не було б можливе без голосів «Слуги народу». Тому саме завдячуючи голосам «Слуги народу», це рішення було прийнято. І тут я хочу подякувати голові нашої фракції, який провів певні переговори, щоб це голосування не просто відбулося, але й відбулося в доволі такому, ну, в контексті єднання. Дійсно, були люди, які проти, які там утримались, які повитягали картки, давайте будемо відверті, і це журналісти, я думаю, проаналізують, хто не був присутній на голосуванні, бо це був один із таких варіантів уникнути позитивного рішення. Але зрештою, без голосів «Слуги народу» це би не було можливим. Інтернет повниться зараз такими кипкуваннями, я би навіть сказав, трішки політичними. Згадується порошенківське передвиборче гасло «Армія, мова, віра». І до цього додаються коментарі, що, мовляв, ну, виявляється, гасло все ж таки відповідає реаліям і тому, що реалізується навіть тепер. Пане Валерію, але дійсно і дискусія довга, і відвикли ми, можливо, навіть від такої рясної кількості депутатських прізвищ, але от виявляється, в даному контексті це прям важливо. Хто як дістав картки, ні, так, голосував, підтримував, не підтримував, з яких причин. Будь ласка, далі вам слово, роз'ясніть. Дуже от ви влучно наводите зараз список, так, тих, що голосував, показуєте, там єдина... Ну, окей, там помилка прізвища, фотографія по Києва двічі, ну, це вже не ваша помилка. Менше з тим, дійсно, депутати від ОПЗЖ, я так називаю, вони проголосували проти за винятком Юрія Загороднього, який голосував за. Примітна деталь, що лише один депутат знайшовся, який погодився на цей законопроект. І якщо брати до уваги текст цього законопроекту, то треба зауважити, що він загалом не створює механізму швидкої заборони Української православної церкви, яка наполягає на тому, що у них приставки «Московський патріархат» нема. Але навіть такого документу було достатньо, щоб низка депутатів просто тиснула червоні кнопки. Тобто це я розцінюю як червона тряпка, сьогодні ганчірка, перепрошую, для тих, хто сповідує все-таки захист РПЦ в Україні. Тому що є висновок, який був зроблений 31 січня 2023 року Державної комісії з етнополітики та свободи совісті, який чітко вказав на те, що статут Української православної церкви напряму зв'язаний з Московським патріархатом. Це встановлено. Тобто далі лише питання того, як це може бути продовжено в практичній площині. І для депутатів, навіть ще раз наголошую, а в практичній площині, перепрошую, це виглядає таким чином, що ти маєш потім звернутися стосовно кожної релігійної організації, яких понад 8 тисяч у нас в Україні, які є підпорядковані Українській православній церкві, я так буду казати, Московського патріархату. Висновки повинні пройти певну процедуру, не буду довго перерозповідати, це дуже складний шлях. Але навіть це вони розцінюють як загрозу. Тому рішення про заборону РПЦ та можливість заборони окремих релігійних організацій Української православної церкви через їх зв'язок із Росією – це непогане рішення. Але воно, друзі, оманливе.
тому що зараз цей законопроект став компромісом між тими, хто все ж таки хоче залишати ще певний час Українську православну церкву Московського патріархату в Україні, і тим, щоб не збурити суспільство. А звісно, що на тлі того, що в нас дуже багато прихожан, які ходять до російської церкви, хоча вони кажуть, ні, вона до Росії не має ніякого відношення, вони відстоюють її, вони виступають. І дуже багато публічних осіб. Нагадаю, що вчора Ломаченко виступив на цю підтримку, це боксер український. Однозначно на підтримку цієї церкви виступав Усик раніше, також відомий український боксер, і інші публічні особи. То це вказує, що цей процес рухається. Але за великим рахунком, ще раз кажу, він є недосконалим частині того, хто ж в частині того, щоб виконати оцей запит суспільства саме на заборону російського впливу, в тому числі і на церкву. І тут питання, чому на це пішли слуги? От зараз. Тому що для них такий закон половинчастий важливий, їм як політичний дивіденд дуже привабливий, але в мене зустрічне запитання тоді до Європейської солідарності. Чому ви голосували цей закон, якщо він не забезпечить швидкого переходу церковно-релігійних організацій Української православної церкви до ПЦУ? А тут уже риторично. Ймовірніше за все, просто-напросто треба здобути комусь політичні дивіденди. Я так це зараз розцінюю. Але знову скажу відверто, не буду лукавити. Добре, що хоча б це рішення на даному етапі є. І я дуже сподіваюся, що наступна Верховна Рада, бо за цієї каденції я не бачу перспектив швидкого переходу приходів до ПЦУ, буде піднімати питання про зміну цього закону. Тому що мало того, що там були норми, які складно було виконати, так вони ще додатково їх засунули. І от просто зараз, хто слідкує за цими питаннями, я б не поспішав би кричати з цього приводу «перемога». Єдине, дуже важливо, що зараз викривалися оті реально, які були латентними, відкритими прихильниками руського міра в Україні, вони кажуть, оце окей, точніше, навіть це не може бути. Навіть такий законопроект не може бути проголосований. Але ще наголошую, він дуже половинчатий, м'яко кажучи. Угу. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, от докладали ж зусиль, навіть лобісти якісь приїжджали, американські, щоб відстежувати ситуацію. І я розумію, які працювали на користь російської церкви, які піднімали питання утисків певних в Україні, які говорили, що у нас не дотримується свобода віросповідання і свобода совісті. От зараз в міжнародному контексті цей закон, цей текст, яким він виписаний, зараз проголосований, він знімає претензію цю? Можна буде таке висунути чи ні? Нам вдасться захищатися від цього ефективно? Так, абсолютно. Я більше переконаний, дискусії не буде. От просто не буде. От її, пане Олексію, не буде в принципі, тому що закон не є практичній площині інструментом для реалізації заборони цієї церкви в Україні. Угу. От ми маємо це усвідомити. Тому дискусії не буде. Але, поряд із тим, палкі прихильники, навіть натяків на заборону РПЦ в Україні, навіть натяків, уже або голосують червоними кнопками у парламенті, чому якого дуже важливий цей список, або ж поширюють наратив про те, що утискають свободу там совісті і розповідання в Україні. Та ніхто не утискає. От справа в тому, що, і це погано, як на мене, бо треба було більш радикальні кроки вчиняти для того, щоб забороняти Московську церкву в Україні. Бо ця толерантність, вона до добра не доводить. Ми бачимо наслідки, які ми зараз пожинаємо. Все то, як продовжують десятки років в Україні ця церква продовжила свою пропагандистську діяльність. І зверніть увагу, ця ж риторика, така негативна по відношенню до нас, що, мовляв, ми все заборонили, зараз активно поширюється в російських пабліках. Заходьте на телеграм-канали чи сайти російські, і ви побачите купу дописів. І шкода, що їх просто беруть і копіпастять в Україні, і розказують також, що ми щось когось утискаємо. Ну, це може видаватися на перший погляд, це ж утиск і розповідання. Але якщо ви звернетеся до, а я більш переконаний, що ваша редакція консультувалася, знає цю історію, до релігієзнавців, вони чітко запевнюють, що ПЦУ має статус абсолютно незалежної церкви, яка може діяти і повинна діяти в Україні. Але, на жаль, УПЦ піддається впливу Московського патріархату, тому вона однозначно має бути заборонена в Україні. Тим цей закон її не забороняє. Він лише створює інструмент для подальшого плавного переходу приходів до ПЦУ. Угу. Тому це і не стане дискусією з нашими міжнародними партнерами. Але спекуляції на цьому тлі будуть робити. Однозначно.
Дякую, пане Валерію, за сьогоднішню розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Вам дякую.